Перед зреченням престолу імператор Японії Якіхіто виступив зі своєю останньою промовою. У ній монар згадав численні жертви країни під час Другої світової війни та закликав пам'ятати про них. А також запевнив, що відчуває глибоку втіху від того, що під час його правління Японія не розпочинала війн та не брала у них участь. Акіхіто керує країною вже 29 років. Офіційна церемонія зречення престолу відбудеться у квітні наступного року. Уже 1 травня на хризантемовий трон має зійти син імператора, принц-наступник Нарухіто.